интубировали, для пациентов вам передаем. Ой, девочки, спасибо большое, такое необходимое, нужное лекарство. Він необхідний. У мене була операція на серці. Після операції гемоглобін нижче став. Це, можна сказати, смертельно. Для мене це щоденний препарат, який потрібно колоти. Замовляю його в різних аптеках. На місяць витрачаю близько 3000 гривень. Допомогла придбати препарат Юлія Ніскіна. Жінка родом з Миколаєва, але 4 роки тому переїхала до Іспанії. Займається благодійністю. Відділення гемодіалізу я знаю 17 років. І добре знаю Тетяну Володимирівну. Побачила, що вона постала у Фейсбуці про те, що постійно не вистачає грошей на головні медичні речі. Тому я запитала, що ми можемо купити і передати суму. Організаційними питаннями займалися волонтерки Олена Запорошенко та Ксенія Щіголь. Жінки співпрацюють з відділенням гемодіалізу. Ксенія на собі відчула, що таке нестача гемоглобіну. Дуже розумію, що таке низький гемоглобін і як дуже тяжко його піднімати. Коли він в таких критичних цифрах, то не їжа, не пігулки його не піднімуть. І потрібно або колоти укол ерітропоетини або переливання крові. Ну, але ж переливання крові, ну, ми самі розуміємо, це, ну, можуть бути якісь угрози і, ну, в общем, багато питань і проблем. А укол, звісно, це зробив укольчик, і він дуже добре допомагає. Всі пацієнти, які знаходяться під гемодіалізом, в них, ну, дуже низький гемоглобін, це анемія, це їх, ну, така супутній діагноз їх захворювання. Ми вирішили, що першочергова потреба – це препарат, щоб піднімати гемоглобін в крові. Ми буквально це зробили за один день. Зараз ми передаємо найтяжким пацієнтам, але, звичайно, кількість ми не закрили всю. Наразі у відділенні гемодіалізу перебуває близько 160 пацієнтів. Більшість із них потребують ін'єкції. Цей препарат дуже важливий, тому що це фактор крові, який виробляють нирки. Коли ниркова недостатність термінальної стадії, звичайно, його не вистачає або зовсім немає. Потрібно його пацієнтам в залежності від рівня анемії, треба підтримуюча доза, тобто цільовий гемоглобін на діалізі 110-120. Досягти його можна ін'єкціями ерітропоетину. Препарат українського виробника. Всього 9 упаковок. В одній по 5 шприців. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.